Лукашенко сьогодні дарує трактори Путіну. Менше з тим, якщо відкидати цю ремарку, яку ми, до речі, ось обговорили, воєнні його дії і, власне, настрої на оцей от 220, уже черговий день війни, 226-й, які? Що міняється за останні дні, зокрема? Ну, настроєння у воєнних таке, що воювати ніхто не хоче, навіть ті, хто підтримує Путіна і Лукашенка. Но они погибать за чужое государство не хотят точно. Вот они могут поддерживать, выражаться, что мы готовы, но погибать точно никто не хочет. Вот и каждый военный, когда мы с ним общаемся, они уверены, что никогда в жизни Лукашенко их не отправит воевать. Потому что вся его риторика, все выступления за последние там, сколько, 27 лет только о том, что Беларусь мирное государство и участвовать в войне не будет. Поэтому не верит никто. Хотя мы считаем, что Лукашенко может провести частичную либо скрытую мобилизацию и помочь российским войскам, но в тылу. Допустим, привлечь такие силы, как противовоздушная оборона, инженерные войска, радиоэлектронная разведка. Вот, то есть вспомогательные службы он может привлечь в этой войне. И мы знаем, что и по информации российской, украинской разведки должны прийти заказаны поезда из России на Брест, и должны приехать российская техника вот, для повторного наступления. Есть такая информация. Вот, и, соответственно, мы предполагаем, что оно будет, это наступление. И вот Лукашенко обязан будет помочь. Но Лукашенко очень невыгодно участвовать в войне, когда непонятно, будет ли он победителем или нет. Если Лукашенко увидит, что Путин побеждает, тогда он, его даже просить не нужно. Будет, он сам вступит в войну. Ну, власне, ці нові його наміри, наскільки вони нові і чи з'явилися вони, от, зокрема, після останньої зустрічі з Путіним у Сочі, чи це вже, власне, ну, і раніше було от такі його підходи? Ну, по моєму мненню, вони діють по плану, зарані розробленому. Тобто, говорится, якобы Путин заставляет Лукашенко участвовать в войне, а Лукашенко отказывается. Так вот, я думаю, он его не заставляет. Лукашенко сам хочет участвовать, но сейчас ему это невыгодно. И вообще Лукашенко был инициатором этой войны. Вместе с Путиным вдвоем они разрабатывали этот план. Что Лукашенко хотел стать президентом СССР 2.0 в свое время, только когда его избрали в 1994 году. Вот у него такая мечта сохраняется. Поэтому он хочет этой войны и хочет, чтобы Россия победила. Вот. Но ему реально сейчас невыгодно участвовать в сухопутной операции. Он готов помогать другими способами, вспомогательными, но никак не открыто направить войска через границу, чтобы они были уничтожены. От, власне, про допомогу. Білорусь допомагає Росії в війні проти України, не лише даючи доступ до авіабаз чи повітряного простору, про що ми зауважили, але й боєприпасами та запчастинами. Від початку вторгнення звідти скерували 26 ешелонів, це майже 250 вагонів, понад 10 тисяч тонн. Про це розповів заступник начальника головного управління оперативного нашого генерального штабу Олексій Громов. Зокрема, з початку жовтня з білоруських арсеналів ракети боєприпасів на Донецький та Херсонський напрямки було відправлено майже 30 вагонів для окупантів. На білоруських складах і базах група російських офіцерів відбирає автомобільні шини, вузли, агрегати та інші запчастини для бронетехніки. Ну, чисто з практичної точки зору, заяви Лукашенка, що, мовляв, ми не дамо там загнати ножа в спину росіянам, котрі, мовляв, захистимо їх, але ж от якщо ви зараз це все віддаєте, ризики для армії утримувати тил, власне, і захищати російську спину, ну, як мінімум, вони такі більші стають. Но вообще в Беларуси, насколько я знаю, находятся три огромнейших склада еще времен СССР, и там находятся миллионы боеприпасов. И мы специально узнавали, вот когда стала поступать информация о том, что боеприпасы вывозятся в Россию, сколько их вывозят, много это или мало, какой процент. Оказывается, что это всего вывезли меньше 1%, то есть вообще незначительное количество боеприпасов. То есть там боеприпасов
хватит на десятки лет ведения боевых действий. То есть это на боеспособность белорусской армии ну, никак не влияет, вывоз этих боеприпасов. Але, скажімо, сам військово-промисловий комплекс білоруський на нинішньому етапі, які показники може дати, власне, щодо відновлення того, що забрала Росія, та поповнення арсеналів? Ну, я думаю, что Беларусь не нуждается в производстве нового вооружения, поскольку, как я сказал, незначительное количество вывезено и ни на что не влияет. Россиянам нужны в основном боеприпасы. Вот боеприпасов очень много. А белорусская техника, она устаревшая, она никому не нужна. И я знаю, что наоборот, даже россияне усилили белорусские группировки, которые находятся вдоль границы, ракетными комплексами своими. Потому что в Білорусі їх ну недостатньо, і вони устаревших моделей. Якщо вертатися до питання підготовки і власне до мобілізації для тилу, Лукашенко часто робить заяви про мобілізацію загалом всіх, зокрема про формування деяких резервів, про пошук чогось подібного а-ля територіальна оборона українська. От їм український досвід йому, мовляв, впав в око, хоче він ним скористатися. От оця громадська активність стати на захист країни, власне, ну, на жаль, очолюваної Лукашенком. Вона якого рівня і якої якості, на ваш погляд? Ну, вообще, это больше смахивает на пропаганду, чем на конкретные действия. Реально, они сняли несколько роликов, Лукашенко выступил, показали там ополчение, там 10 человек в какой-то деревне там встали рядом, мужики там годов по 50 с большими животами, и вот это такое ополчение. И все на этом. И после того, как эта информация пошла в эфир, это все сразу умерло, и никакой реальной мобилизации создания ополчения не происходит. Только это все направлено как раз на противоборство информационное для Украины, чтобы Украина чувствовала угрозу и держала войска на границе с Белоруссией. Ну, власне, вертаючись до економічного питання, от ми заговорили про ВПК, про національну якусь свідомість. А що коїться з свідомістю Білорусі у розумінні от економічному виробництву, робота, оскільки Лукашенко днями відзначився заявою про обмеження цін, щось нагадує, знову ж таки, Радянський Союз, до якого в нього справді є якісь патетичні чуття, що ви зауважили. Чому постало рішення зафіксувати ціни в Білорусі зараз? Наблюдается экономический кризис, цены растут, а заработная плата остается на том же уровне. Я знаю, что силовики были недовольны, и Лукашенко принимал решение повысить заработную плату силовиков, но ресурсов на повышение не нашли. Вот. Курс доллара и других валют, он сдерживается искусственно. Золотовалютные резервы истощаются, продаются, и, соответственно, ну, Лукашенко видит, что он не может удержать ситуацию и решил удержать таким образом цены на продукцию. Но это удержание это как раз и показывает, что кризис уже на носу, и он скоро будет. Вот, такими методами экономику не сдержишь, не восстановишь. Власне, проблеми цієї економіки постали, скажімо, через те, що з'явилися частина санкцій для Білорусі. Я знаю, що от представник кабінету, зокрема Павло Латушко, з яким ми спілкувалися ще на початку повномасштабного вторгнення, закликав до власне паралельного і рівноцінного застосування обмежень країнами світу і до Білорусі як співучасниці Росії. Не всі заходи, скажімо, рівноцінно йдуть на бік Білорусі, але навіть ті, що є, це вони так повпливали? Чи це вже, власне, питання розвитку економіки роками, оскільки вона певною мірою прорадянська така лишилася? Ну, вообще, санкції, звісно, дуже сильно повлияли. Ну, і вообще, білоруська економіка, це економіка, вона времен Совєтського Союзу, вона значит, не развивается, она остановилась в 90-х годах и находится на том же уровне. Значит, ну, санкции повлияли так, что мы знаем, что примерно крупнейшие предприятия Беларуси, которые раньше поставляли продукцию на экспорт, и основная масса, доля бюджета была, заполнялась этими предприятиями, налогами с этих предприятий, примерно только 30%, значит,
продает на экспорт товаров. То есть на 70% товарооборот уменьшился. Вот и, соответственно, валютные поступления значительно уменьшились, и белорусская экономика терпит кризис. А скажімо, ми от згадали так про зустріч Путіна Лукашенка. Так чи інакше, одним на початках війни масштабної теми було це от якраз білоруські кредити і так далі. Боргові обов'язки країни зараз наскільки великі, і чи не призведеться до всяких різного рівня технічних дефолтів великого масштабу, котрі скинуть економіку до таких чималих низів? Ну, вообще у Лукашенки союзники и те, кто может ему оказывать финансовую помощь, это только Россия и Китай, и все. Вот только эти два государства. И Лукашенко находится по уши в долгах от России. У него вся его, значит, история, он брал кредит у России, на следующий год брал, или там через два года брал новый кредит, чтобы погасить старый, потом брал опять новый кредит, чтобы погасить старый, и так дальше. То есть он постоянно, ну, деньги эти вкладываются не в экономику, не в развитие экономики, а на погашение кредитов, на погашение долгов. То есть экономика развивается неэффективно, она вообще, белорусская экономика, не развивается. Ну, и зря, если раньше еще можно было, да, надеяться на кредиты Евросоюза и, значит, США, и были такие прецеденты, когда давали Европейский банк развития, другие организации международные давали кредиты, то теперь все это заморожено из-за санкций, и кроме вот России и Китая он нигде не может получить денег. Ну і зрештою, наостанок, виходити з цього всього, ми і далі кажемо, що Лукашенко хоче, не хоче, так чи інакше, він намагається собі другий стілець готувати у будь-якому випадку. На нинішньому етапі ми можемо говорити, що в нього ще досі є цей другий стілець? Чи, скажімо, можливо, він сам цього не розуміє, але от якихось підстраховок, де можна різко перескочити, сказати, а я ніколи і не був за війну, і не воював, у нього таких варіантів вже немає. Ну, вообще, его еще запасы остались, и я думаю, что на полгода хватит. То есть он сможет продержаться в ближайшие полгода. А там уже будет наблюдаться уже жесточайший кризис, и начнутся огромные проблемы. Ну, втім, матиме те, що матиме. Якщо перефразувати нашого президента, власне, побачимо за розвиток подій. Спасибі за розмову, спасибі за цей огляд і, власне, успіху в роботі російській, білоруській опозиції, даруйте. І, власне, щоб Білорусь теж з падом Росії стала теж вільною та добула своєї слави як незалежна держава. Спасибі за розмову. Олександр Азаров, представник об'єднаного перехідного кабінету щодо відновлення законності та правопорядку, екс-начальник відділу ГУБОЗ МВС Білорусі та засновник ініціативи «Байпол» в етері «Апостроф ТІВІ».